Присягаємось на вірність своєму вибору та обіцяємо невтомно прямувати до світу знань та добра, постійно прикладати зусилля, щоб стати високоосвіченими фахівцями. Посвята у курсанти – урочиста подія в житті кожного вихованця вищого військового навчального закладу. Саме цей яскравий момент об'єднав майбутніх офіцерів цивільного та військового флотів, котрі протягом наступних 5 років здобуватимуть освіту за фахом у Національному університеті «Одеська морська академія». Вітали юнаків і дівчат, керівництво університету та почесні гості. Від імені командування Військово-морських сил Збройних сил України до присутніх звернувся перший заступник командувача ВМС контр-адмірал Олексій Неїжпапа. Від кожного із вас залежить успішне виконання вашого першого завдання – стати морським офіцером. І неважливо цивільного або військового флоту. Офіцер – це людина, на яку спираються підлеглі, на якого рівняються. Ви – сини України і доньки. У вас буду судити про нашу країну, де ви б не були, в яких океанах і морях. На вас буду дивитися. Тому тримайте прапор, тримайте гордість за свою країну. Слава Україні! Курсанти Інституту військово-морських сил цього дня були сповнені емоцій і вкотре усвідомили правильність обраного шляху. Мені більш сподобалось, я зрозумів, що це моє. Нам вручили залікові книжки і значок інституту. А свято було яскраво. На святі вперше цього року поруч з юнаками-курсантами Інституту військово-морських сил у святковому однострої – дівчина. Клавдія раніше служила у лавах військово-морських сил у Миколаєві і вирішила турувати обраний шлях, вступивши до військово-морського вишу. Кожен повинен розуміти, що це велика відповідальність в майбутньому стати гідним офіцером. Для цього потрібно дуже багато навчатися, любити свою справу найголовніше. Вітаємо курсантів зі святом. 7 футів під килим і попутного вітру.